Шановні жителі та гості Побузького, вас вітають учасники щедрувальної бригади Крутеньківського сільського будинку культури. Прийміть щирі вітання із самими довгоочікуваними і світлими святами, Новим роком та Різдвом Христовим. Це усіма нами з дитинства улюблені радісні дні, наповнені світлом світлої радості, веселощі, очікувані чуда й казки, душевного тепла й надії. Дай вам Бог на сотню літ, ви зібрались на святвечір, і як справжнє торжество святкували ви Різдво. Колядка, розіграй, Давиде! Розіграй, Давиде! Парту, як мог би сушить парту,
як мак наша мила, кане сама ходить нашу мила, ку Василь водить нашу мила, ку Василь водить наша мила, кане робоча на ні сорочка, поробоча на ні сорочка, поробоча наші мила, цігірка я влада пару кала. З Новим роком вас вітаємо! Щастя, здоров'я! Всім віям посіваємо! З Новим роком вас вітаємо! Щоб цього року було краще, як вторинка!